У Херсоні впроваджуватимуть кращі світові методології енергоменеджменту. В рамках проєкту USAID муніципальна енергетична реформа в Україні пройшло перше спільне навчання фахівців комунальних підприємств та структурних підрозділів міської ради з питань запровадження системи муніципального енергетичного менеджменту. Розробка та впровадження плану дій сталого енергетичного розвитку є умовою відновлення Херсона як підписанта угоди мерів, в яку наше місто було включене 7 років тому. Однак за весь цей час жодні зобов'язання не виконувались, і Херсон чимало не втратив шанс проводити енергетичну реформу, залучаючи дешеві європейські кредити. Для того, чтобы не упустить этих возможностей, которые даются ну, не так просто, мы должны вот сейчас разработать программу сталого энергетического развития на 15-30-е годы, где будет предусмотрено практически развитие нашей всей жилищно-коммунальной сферы, развитие по поводжению с твердыми побытовыми отходами, будет рассматриваться вопрос о экономии паливо-энергетичных ресурсов в бюджетної і соціальної сфері. З 1 грудня в обласному центрі почнуть проводити енергоаудит комунальних підприємств, що дозволить визначити рівень поточного споживання енергоресурсів, а також передбачає розробку комплексу енергозберігаючих заходів. Буде в місті заведен на першому етапі енергомоніторинг. Кожні сутки в одно і те ж час в кожному зданні знімати показання всіх енергетичних счетчиків. Потім аналізувати, правильно мы их израсходовали или нет. То есть не оставлять форточки закрытыми, не оставлять краны открытыми, сантехники, чтобы смотрели за сливными бачками, не текла вода где-то. І тим самим ми, як говориться, зможемо зекономити енергію і ресурси. Як показує досвід інших міст України, запровадження системи енергетичного менеджменту дозволяє зменшувати споживання паливно-енергетичних ресурсів щорічно на 10-15% і при цьому досягати остаточної економії на рівні до 40% від початкового рівня споживання. Европейские кредиты, они долгосрочные и очень дешевые. Если у нас примерно сейчас процент до 20, 23, 25, то там 0,85% годовых. Плюс еще, если раньше в предыдущие годы от суммы кредита давалось еще 50% грантовых денег безвозмездной помощи, то сейчас, конечно, немножко уменьшили 25%. Но представьте себе, что если мы берем 10 миллионов евро, эффективно денег, которые нам нужно вот на все мероприятия, которые мы берем, то мы 2,5 миллиона евро просто получаем грантовой помощи. Ви перечислите це в гривні наші. Це дуже великі колосальні суми, яких у нас немає в бюджеті. Окрім фахівців, до роботи з енергоменеджменту планують залучати і студентів, які спеціалізуються по даному напрямку і можуть запропонувати для Херсона сучасні ідеї з урахуванням європейського досвіду щодо зменшення витрат при використанні енергоресурсів. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».